проєкті «Плоский дах» хочу зробити скат 60 см на 7 метрів з металу, чи цього вистачить. Значить, хлопці, дівчата, дивіться, у кожного фінішного покриття є мінімальний кут нахилу. Якщо у вас 7 метрів 60 сантиметрів, я так боюсь, що у вас, окрім фальцу, при цьому двійний замок повинен бути, нічого іншого, ну або ПВХ мембрана, все, у вас доволі маленький кут нахилу. Ви навіть якщо профліс покладете, у вас під стики може затікати вода і дах може довго не прослужити, тому у вас покриття повинно бути максимально герметичне. А це і перший, і другий варіант, це доволі дорогі варіанти. Тобто ПВХ-мембрана або фальц. І не кажи, що ПВХ-мембрана дешева. Тому що якщо ви ПВХ-мембрану кидаєте просто на ОСБ, за 2-3 роки ОСБ згниває повністю, згниває. Вам треба під ПВХ-мембраною формувати, ставити флюгарки, мікровентиляцію, або вкладати на дошку і робити гарно вентильований простір. Ну, як технічний поверх, да, щоб гарно вентилювалося. Тому що під ПВХ-мембраною все пріє і гниє, якщо ви не зробите нормальну вентиляцію. Якщо ви робите фальц, мало того, що це доволі такий дорогий варіант, не клік фальц, а саме фальц, подвійний замок, щоб був, не забувайте це. Під фальцом треба класти ще додатковий дренажний мат, це теж плюс гроші. Тому що якщо без дренажного мату, також гниє основа. А дренажний мат під ПВХ-мембрану ви не покладете, вона м'ягенька. От, тобто це питання не вирішите. Тому ну, це зрозуміло, що ну, або наплавляємо, це бітумна, ще варіант бітумна, тобто в два шари зробити наплавляємо дах, але також обов'язково з вентиляцією підкровельного простору. Тому що також, якщо наплавляємо мембрана по ОСБ, ОСБ зливає швидко доволі. Все ж таки.